Спонсор передачі – КНАУФ. Найкращий ранок той, що починається з оновлення. Себе, кімнати, а можливо й цілої планети. І хоча майстри ремонту ще не вийшли на планетарний масштаб, оновити кімнату у новобудові нам цілком по силах. Тим паче, коли за справу береться наш улюблений дизайнер. Аліна Яків'юк. Професіонал, красуня і просто талановита людина, що кожним своїм проєктом доводить. Вона один з найкращих молодих українських дизайнерів, який стрімко набирає обертів. А чому б не набрати обертів разом з нами? Вирішили ми всією командою майстрів ремонту і знову запросили Аліну керувати черговим перетворенням. Доброго ранку! Вас вітає передача «Майстри ремонту». І сьогодні ми покажемо спальню у сіро-золотистих відтінках. Олена – позитивна та працелюбна дівчина. Вона працює менеджером, займається спортом, обожнює природу та ще й малює картини. Не дивно, що маючи таке насичене життя, у своїй спальні вона бажає відчувати спокій. Про те, що саме Олена розуміє під словом «спокій», вона розкаже сама. Доброе утро, мене звати Єлена. Я звернулася спеціально в вашу програму, щоб ви мені допомогли зробити качественный, хороший ремонт. Это будет спальня. Я хотела бы ее видеть в серых, бежевых тонах и с небольшими такими яркими акцентами. Я уверена, у вас это получится, и вы сможете меня удивить. Голі стіни, правильна геометрія та доволі чіткі побажання для дизайнера. Що може бути краще? Аліні знову пощастило. Хоча ми знаємо, що насправді щастить найкращим. А сьогодні я буду працювати над маленьким приміщенням, і це у нас спальня. І поки наш професіонал розмірковує над дизайн-проєктом, пропонуємо вам подивитися цікавий майстер-клас. В умовах багатоквартирного будинку стіни часом є лише умовною перепоною на шляху звуків. Особливо, коли вони виконані з газобетону або з пустотілих будівельних блоків. Але якщо ви хочете залишатися незалежними від сторонніх шумів, не боятися потурбувати сусідів, проблему легко вирішити. Досить зробити правильну звукоізоляцію. Жоден матеріал сам по собі не є звукоізолятором. Тому ми обираємо звукоізолюючу систему КНАУФ «Титан» як найбільш ефективне і оптимальне вирішення проблеми. За її допомогою ми збільшимо звукоізоляцію існуючої стіни на 15 дБ. Металевий каркас монтуємо на спеціальних антивібраційних підвісах, які, в свою чергу, до стіни кріпимо зажимними анкерами. Відстань між несучими профілями складає 40 сантиметрів. Проміжки між профілями заповнюємо спеціальними акустичними мінеральними плитами. Плити КНАУФ «Титан» є одним з ключових елементів звукоізоляційної системи. Це дуже щільний матеріал з підвищеним опором до дії вогню та вологи, з прекрасними звукоізолюючими властивостями. В місцях знаходження електричних розеток або вимикачів слід передбачити спеціальні звукоізолюючі накладки. Після закінчення монтажу плит першого шару стики слід загрунтувати та зашпаклювати. Плити другого шару монтуються зі зміщенням швів як вертикальних, так і горизонтальних. Стики плит другого шару слід зашпаклювати шпаклівкою КНАУФ «Уніфлот» та заармувати спеціальною паперовою стрічкою КНАУФ «Курт». Дуже важливим нюансом при влаштуванні звукоізоляційної системи є те, що жоден з її елементів не повинен мати жорсткого примикання до несучих поверхень. Тому місця примикання плит титан до стелі, стін та підлоги
ми заповнюємо спеціальним нетвердіючим герметиком. Для спальні дуже важлива кольорова гамма. Найчастіше для її оформлення обирають світлі пастельні відтінки, які сприяють розслабленню і спокою. Легкі повітряні тони здатні зробити ваш відпочинок ще більш приємним, комфортним, а також створити в кімнаті безтурботну атмосферу. Проте це не означає, що ви не можете отримати спокійну атмосферу, використовуючи насичені темні кольори. Вони теж здатні створити правильний настрій та зробити кімнату затишною. І пам'ятайте, кожна людина індивідуальна, тож для своєї спальні підбирайте кольори, до яких тяжієте саме ви. Для спальні я вирішила обрати сіро-золотисті відтінки, адже вони ідеально поєднуються. Ціни у спальні повинні сприяти релаксу та відпочинку та не напружувати очі. Саме тому для фарбування стін Аліна обрала світлий, ніжний колір латексної фарби FT Professional Optima Interior, що призначена для фарбувань поверхонь всередині приміщення з невеликим рівнем вологості. Під час нанесення на основу вона не стікає та має гарне щеплення з поверхнею. Стіни, що пофарбовані цією фарбою, стійкі до миття. До того ж, вона є екологічно безпечною та швидко висихає, утворюючи на поверхні рівне матове покриття. Спальня – це місце, де наша героїня буде багато часу проводити босоніж. Тож покриття для підлоги є надважливим, адже воно повинно бути не тільки екологічним, але й бути приємним на дотик. Саме тому під час вибору підлоги Аліна звернулась до наших партнерів компанії «Твоя кімната». У великому каталозі салону компанії наша дизайнер обрала ламінат з колекції «Basic» від німецького виробника «Parador», який здійснює контроль якості виробів за допомогою надійної системи Wood-Eye. Крім того, ламіновані покриття «Parador» з цієї колекції мають маркування «Блакитний ангел», що гарантує безпеку і відповідність високим європейським екологічним стандартам. Нашій героїні дуже подобаються кельтські орнаменти. І я зробила фото шпалери із таким орнаментом. Ми працюємо над спальнею у стриманих тонах, і навіть акцентну стіну Аліна теж вирішила робити у спокійних кольорах. Скандинавський орнамент – одна з варіацій «Квітки життя». З'явиться на нашій стіні завдяки спеціалістам з компанії «Світ Фотошпалер». Матеріал, з якого вони вироблені – це вінілове покриття на флізелиновій основі. Їх дуже легко монтувати навіть самостійно. Матеріал дуже практичний. Шпалери не рвуться і не розтягуються, як папір. Крім того, вони вологостійкі. Їх можна мити та протирати від пилу вологою ганчіркою. Для нанесення зображення використовується чорнило HP Latex, що робить кольори неймовірно чіткими, яскравими і надреалістичними. Ми бачимо кожен елемент візерунку, а завдяки багатошаровості зображення та цікавому 3D-ефекту ми немовби можемо доторкнутися до нього просто зараз. Саме цей цікавий об'ємний 3D-ефект досягається за рахунок сучасного обладнання, матеріалу та спеціально підібраних зображень, які дуже ретельно та уважно переносять на стіну майстри компанії. Щоб спальня нашої героїні дійсно була затишною та комфортною, ми повинні були дуже уважно підійти до вибору дверей. Саме тому Аліна звернула увагу на асортимент компанії «Двері Білорусі». Класичний дизайн у поєднанні з сучасними тенденціями, натуральні матеріали у тандемі з високою якістю лише підкреслюють перевагу обраної моделі міжкімнатних дверей «Вена». Двері виконані зі зрощеного масиву сосни, покриті шпоном ясеня, що забезпечує їх зносостійкість і довговічність. А завдяки білому кольоровому рішенню їм притаманна універсальність при поєднанні з іншими предметами інтер'єру. Гармонійним доповненням дверного полотна компанії «Двері Білорусі» є скління, яке здатно зробити інтер'єр візуально більш легким та привабливим. Акцентна стіна за узголів'ям ліжка – безпрограшний варіант, якщо вам захотілося зробити свою спальню ефектною і неординарною.
Це можуть бути фотошпалери з малюнком або ж ефектний та яскравий арт-об'єкт. Велика картина, яка багато значить для вас і має чудовий вигляд. А пом'якшити атмосферу допоможуть рослинні й квіткові орнаменти. Завдяки їм спальня стане легкою і душевною. У даному приміщенні я вирішила зробити велику вбудовану шафу. Тоді поміститься набагато більше речей. В спальні нашої героїні ми обов'язково повинні передбачити місце для зберігання речей. Аліна вирішила зупинити свій вибір на місткій та великій вбудованій шафі, яку на замовлення дизайнера виконали наші партнери з компанії «Меблі ПВМ». Сама модель викона з ДСП у кольорі «Дуб Сонома», який є основним кольоровим рішенням у спальні Олени. Стійки шафи виконані на ніжках, що дозволяє легко регулювати їх по висоті. Завершує композицію розсувна система з дзеркальними фасадами AGC Glass Europe європейської якості. Для спальні я обрала повноцінне двохспальне ліжко. Приміщення в нас невелике, проте це не означає, що ми не можемо розмістити тут шикарне ліжко. Саме з цією метою ми звернулися до наших партнерів компанії «Доміно», де Аліна серед широкого асортименту меблів підібрала вишукану модель «Джесіка». Стримані лінії цього ліжка роблять його по-особливому елегантним. А натуральні матеріали, якісна фурнітура і, звичайно, стильний сірий колір обивки перетворюють ліжко на один з найголовніших елементів кімнати. Аліна вирішила використати корисний простір спальні по максимуму і розробити дизайн помешкання так, аби місця для збереження речей у нашій героїні були на будь-який смак. У наших партнерів табуретка.ua Аліна замовила комод Light з поличками і висувними місткими шухлядами на телескопічних направляючих, у яких Олена зможе зберігати піжами, білизну та інші потрібні у спальні речі. Крім того, дизайнер підібрала приліжкові тумби, які разом із комодом чудово доповнюють інтер'єр за рахунок елегантності моделі та приємного кольору дуб Сонома. Текстиль нашого ліжка і текстиль гардин у нас ідеально поєднуються, адже вони однакової текстури. Спальня – це місце затишку та відпочинку. Тож під час вибору текстилю Аліна, звичайно, враховувала ці аспекти. Саме тому дизайнер вирушила до одного з салонів ABC, в якому представлений великий вибір карнізів і тканин європейських брендів. Там за допомогою дизайнерів салону ми обрали вишукану французьку вуаль «П'єр Рокл», що підкреслює повітряність дизайну. І сірі штори з натуральної тканини від іспанської компанії «Hispanotex». На перший погляд, грубий матеріал гардин чудово вписується у вишуканий інтер'єр. І скажемо вам по секрету, саме такий текстиль є надактуальним у цьому році. А яскравим акцентом буде крісло кольору «Морська хвиля». Приємним бонусом для нашої героїні стане крісло «Джулія», виразний дизайн якого випромінює елегантну легкість і яскраву індивідуальність. Вибір якісної сантехніки – це один з найважливіших чинників під час створення комфорту у вашому будинку. Продукція компанії Steinberg з першого дня свого існування є прикладом поєднання сучасного дизайну і мистецтва, зробленого за європейськими стандартами ISO. Усі без винятку вироби від Steinberg піддаються серйозній системі контролю якості і повного тестування функцій, а також тотальній перевірці незалежними лабораторіями. Всі складові продукції Steinberg виробляються в Німеччині або ж замовляються виключно у європейських постачальників. Компанія керується принципом «латунь замість пластика», максимально використовуючи високоякісну сантехнічну латунь у всіх елементах своєї продукції. Антикорозійні, шумові та гідравлічні характеристики виробів Steinberg – ще одна відмінна риса цієї компанії. Окрім власних дизайнів виробів, компанія співпрацює з провідними промисловими дизайнерами, такими як Йохан Шміддем і Майкл Шнайдер, доручаючи їм розробляти концепти нових серій і продуктів.
У нашому випадку для ванної кімнати ми вибрали класичний високий змішувач для раковини сотої серії під назвою Clarity. Латунний в кольорі хром без донного клапана, він добре підходить до більшості стандартних раковин, а також легко поєднується з прямими і з овальними формами кераміки. Попри усю різноманітність серії бренду, не можна не відзначити, що всі вони прості в користуванні, конструкції їх витончені, безпечні, не вимагають спеціальних інструкцій, а також довговічні і надійні. І що не менш важливо, будь-яка серія бренду Steinberg має додатковий набір аксесуарів, спроєктованих в єдиному стилі. Повноцінна вбиральня та гардеробна – це вже давно не мрія. Наявність таких меблів у спальні – це необхідність і для чоловіків, і для жінок. Адже коли всі речі у одному місці, це і зручно, і комфортно. Тож, якщо дозволяє простір, обов'язково заплануйте гардеробну у вашій спальні. Не забувайте про дзеркала. Їх обирайте в повний зріст. Адже це не тільки дозволить вам побачити своє відображення і комфортно одягатися зранку, але й візуально збільшить простір помешкання. Вибір матрацу для ліжка є дуже важливим аспектом. Адже від цього буде залежати самопочуття та комфорт нашої героїні. Саме тому дизайнер звернулася до наших постійних партнерів з компанії «Мєбільок». Серед величезного асортименту Аліна обрала модель «Еталон 2 в одному». Матрац з преміальними характеристиками, але за невеликі гроші. Ну що ж, розставимо декор і можемо зустрічати нашу героїню. А наш ремонт завершено, і я запрошую нашу героїню. Яночко, проходьте. Слушайте, я вообще просто невероятна. І це, що ви не все бачили. Я просто вже бачу цю стіну, і вона мене дуже впечатляє. Тому що, тут другая совсем стіна. Так, у вас такі і нейтральні відтінки, і яскраві акценти. Мені дуже подобається все. Я просто це просто мої дуже любимі цвіта. На самом деле, я дуже люблю і сірий, і світло-сірий, і от такий от пісочний цвіт. А сочетання – це просто невероятно і красиво. Невероятный цвет кресла, оно просто так классно вписывается в эту всю тематику. И даже вот этот цвет, как бы, да, бирюзовый, но он очень тут органично смотрится с этими оттенками. Мені дуже приємно, що вам подобається, адже дійсно колір дуже красивий і яскравий. І оскільки ви там зручно сидите, зверніть увагу на ваше велике ліжко. Да, действительно, очень большая кровать и очень удобно. Мне нравится, что тут есть мягкое изголовье. Это очень, ну, для меня это очень важно, это очень комфортно на самом деле. А, да, так это же получается, они в одной тематике, ух ты. Они практически одинаковые, плюс натуральные. Да, да, я слышу, тут есть натуральная ткань, очень классно. Давайте мы подивимся на вашу велику шафу. Да, шкаф на самом деле это вообще же мечта любой девушки, особенно когда с такими большими зеркалами, и чтобы туда можно было по максимуму всего положить. Открывай. Можно открывать? Так, він же ж ваший. Як ви думаєте, ви помістите сюди все? Я сюди можу помістити абсолютно все, і навіть, мені кажеться, більше, тому що тут стільки місця. Спасибо вам большое, мне очень все понравилось. Вы действительно подчеркнули вот все те тонкости, которые бы мне хотелось. И я хотела бы пожелать вам всего самого наилучшего, чтобы ваша программа развивалась и больше вы могли людям помогать в таких вопросах. А я, в свою чергу, від особисто себе і від всієї команди бажаю, щоб в цьому приміщенні, в спальні, у вас завжди була така ніжна і хороша атмосфера, а ще вам було комфортно. Ось і все. Черговий фінал, черговий успіх від Аліни і ще один задоволений герой, який отримав спальню своєї мрії. Наша дизайнер потурбувалася про все. Тут є повноцінна гардеробна і місця для дрібниць, і великі дзеркала, і, звичайно ж, комфортне та велике ліжко. Тож ми спокійно можемо залишити Олену, насолоджуватися спокоєм та відпочинком, і вирушити на черговий об'єкт.
краще однієї Аліни можуть бути тільки дві Аліни. Правда? А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Наступного разу не пропустіть креативне перетворення від майстрів ремонту. Спонсор передачі – Knauf.